Сьогодні розповідь про пару двох приголосних, очевидно українських, які викликають, я думаю, багато ну, більше, можливо, інтересу, ніж проблем. І з якими не все так просто, йдеться про пару Г-українська. Та Г теж українська, бо раніше до ХХ століття, до початку ХХ століття вона існувала в українському алфавіті, потім за радянських часів її звідти викинули навіщось. І е, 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 тих пір маємо, живемо в парадигмі української Г і так званої російської Г. Українська Г фрикативна. Офіційно вона називається як фрикативна, тобто щільова. І е, так звана російська Г, або, можливо, краще її називати міжнародною Г, вона плозивна, тобто вибухова і Після відновлення нашої незалежності, здається, нам повернули вибухову плозивну Г до українського алфавіту, якою я боюся помилятися, а я думаю, що ніхто не користується. Принаймні, я, я, не чую. я не чую, щоб хтось користувався осознанно користувався цією літерою і вживав би цей, цей звук. Але я вже бачу, і, власне, це було завжди. Пропонувалися так звані правила користування цією літерою. Плозивною, плозивною Г. Наводились приклади, люди намагалися дійти певного висновку. Які це, які це слова мусять передаватися. Зокрема, нам радять, що запозичені слова і назви з іноземних мов мусять передаватися ці, саме цією літерою. Але треба для того, щоб мати право пропонувати щось подібне, я маю на увазі щось типу правил вживання плозивної Г. Плозивною або фрикативної Г. Треба знати про історію походження цієї пари, звідки вона йде. А йде вона, як і все в цьому світі, йде з картвельської мовної сім'ї, з картвельського або простіше грузинського алфавіту. Де ми маємо. Обидві. Ми, ми, ми взагалі в грузинському алфавіті. Я вже розповідав, що грузинський алфавіт е, найповніший алфавіт е, з усіх алфавітів світу. Це єдиний алфавіт, в якому є буквально всі, скажімо, приголосні, які ви тільки знаєте в будь-якій мові. Тобто будь-який інший алфавіт обов'язково е, йому бракуватиме хоча б одної або двох е, при, е, приголосних. І грузинський алфавіт єдиний, якому не бракує жодної. Більше того, велика кількість голосних приголосних існує в грузинському алфавіті парно за принципом фрикативності плозивності. Зокрема, пара Г фрикативна та Г плозивна. Для Рузинів це дві абсолютно різні ну, не абсолютно різні, вони і інколи е, заміняють в словниках одне, одну на, на іншу, Наприклад, пара гергеті гергеті існує в словнику, це означає гуся, і нам натікають, що можна і так, і так. Але все ж одно вони відрізняють добре ці два е, звуки, і слова, ну скажімо, ці звуки доволі специфічні. Різні букви. Це різні букви для, для грузинів. Так от, враховуючи, що українська, українська Україна колись була абсолютно картвеломовною, про це я записував велике і вже не одне, а кілька великих відео, де я е, про це розповідаю. А в моїх книгах, які я вибачаю, зараз можна знайти тільки в Грузі. Там взагалі наводиться сотні, якщо не тисячі прикладів з української мови картвелізмів в українській мові, в російській мові, в інших слов'янських мовах, то ну, нема жодного сумніву, що Україна була колись От. І саме через це. У нас в нашому алфавіті ми є чи не єдиним алфавітом. Ще у нас є словацький та чеський е, алфавіти, де існує е, фрикативна Г. От. Але в інших, в інших алфавітах Європи е, так, такої, е, такого звуку немає, такої літери також немає. Тобто в українській мові вони могли з'явитися виключно і тільки і, е, з тих часів залишитися, коли ми були картвелами. Мовну, принаймні, лі лінгвістичному ми, ми були картвелами. От. Тому говорити, чи не говорити, вживати чи не вживати фрикативну або плозивну Г чи Г, ви можете тільки в тому разі, якщо ви знаєте, а як якими вони були в, в, в грузинській мові, або в грецькій мові, або в старогрузинській мові. Тобто непросте завдання, і я думаю, зараз трохи. Його полегшу. По-перше, зараз тепер ви знаєте, яким чином передавати, скажімо, грузинські назви. Грузинські назви, яким, як саме передавати, в, через яку літеру в українській мові? Тому що. Ну, дійсно, я мушу зізнатися в цьому серед топозивна тополь... Г в грузинській мові вона набагато більш поширена, ніж фрикативна, Г, яка більш специфічна, яка більш така менш, набагато менш інтернаціональна, якою ніколи не будуть передавати. Яку не будуть ніколи вживати для того, щоб передавати якісь запозичені слова, то вона суто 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 така чисто грузинська. А Г плозину використовують, зокрема, для того, щоб передавати запозичені слова до грузинської мови. От. Так от ви тепер. І серед грузинських топонімів, чесно кажучи, абсолютно переважна більшість буде Г. Плузивна. Та, яку нам тільки щойно повернули. Зокрема, перш за все, ми мусимо згадати горі, Знамените, знамените місто дуже серйозне, дуже важливе місто в, в історії Грузії. Зокрема, це місто, місто якщо. Маєте питання, чому їхати до, до горі, я вам скажу, щоб пити Гору звани одне з найкращих вин Грузії, і воно не дуже відоме. Так от, якщо ви скажете горі на українській манер, як ми звикли зараз говорити все фрикативно, горі, ви ризикуєте потрапити до халепи, бо горі грузинською мовою це свиня. Той час, як горі, має абсолютно інше походження, до речі, має відношення до гір. Бо саме ця морфема в усіх картвейських мовах вона має відношення до гір, і наша гора походить також з картвейської сім'ї. Але, але горі це свиня. І казати е, на горі горі це дуже велика помилка. Це дуже велика помилка, яка у, у грузини будуть дуже здивовані. Також у нас через плозивну Г пишуться в, в, в Грузії Гудаурі, відомий курорт зимовий Сагареджо – Це святиня християнська, монастир Сагар, Давіда Гареджі. С, с, місцевість називається Сагареджо. Зараз чомусь Азербайджан вирішив собі забрати цю святиню. Гоніо. На кордоні з Туреччиною, в Ачара э, аб, аб, кілька топонімів в Абхасеті, такі як Гагра, Гудаута, Галі. Э, сванський Ужгулі пишеться через Г э, плузивну. Э, Лагодехі в Кахеті, також відомий э, топонім. Э, ну і э, такий регіон, як Гурія, скажімо. Це також він пишеться через. Э, через э, Плозивно Г. А що нам робити зі словом Грузія? Справа в тому, що, ну, власне, ніхто толком не знає, не може, не може нічого сказати. Офіційна, офіційна етимологія, ну, як на мене, вкрай сумнівна, бо я знаю, що в грузинській мові існує слово Грузій. Грузі це кучеряві. Грузини ну, загалом не кучеряві, ну, не те, що не кучеряві, вони різноманітні, але здебільшого, можливо, можливо, ні, хоча певний. Етнотип, зокрема, Мегрелів, він, він не просто кучерявий, він африкансько-кучерявий. Тобто існують відомі, відомі портрети Мегрелів, а також як, які нам їх показують як кучерявих людей. До, до речі, Грузії, кучерявий тобто, плотно, з плотною Плотна копна волосся. Звідти у нас, я думаю, походить далі грузний прикметник і врешті слово груз. Я думаю, що походження саме, саме таке. От. Тому, якщо це так, якщо це правда, то вимовляти слово грузія, як, як я, наприклад, звик. Грузини, Грузія на український фрикативний манер буде неправильно. Тому ми мусимо перевчатися і казати на неї Грузія та Грузини. От. І те саме стосується дуже фундаментальної нації Мегрелів. Бо для українців, тепер, якщо ви мову, вважаєте себе мовознавцем мову, або істориком, слово мегрел для вас мусить бути тепер абсолютно фундаментальним. Москва називає їх Менгрели, це абсолютно хибно, бо це походить від слова менгрельського, «менгре», що означає товстий, воно ніякого відношення до етноніму не має. Грузини, наз... Грузини називають мегрелів мегрелі, «мегрелі» а країну самегрело, а самі автоетнонім цієї нації, як самі мегрели себе називають, це Маргаль. Маргаль і країна Самаргало. Тому я думаю, можливо, правильніше буде з самого початку призвичай називати їх на той манер, як вони називаються саме самі, собі, щоб більше, більше не було ніякої е, е, проблеми. Е, с, маргаль, Самаргалу, але головне Г е, у всіх цих е, назвах, чи Маргаль, Самаргалу, Самаргало, Самегрело саме буде плозивна. Ґ. А що ж у нас лишається тоді, де ж ми побачимо взагалі нашу фрихативну Г? Така вона доволі фірмова грузинська, звучить дуже по-грузинському? -по де ж ми в яких назвах ми побачимо? Ми її побачимо, зокрема, в дуже відомому з, з, з недавніх пір в невеличкому кахетинському містечку Сігнагі. двічі, Вона там застосовується двічі Сігнагі. Туристи дуже полюбляють це містечко, воно прекрасне, там у них має така тераса, е, до речі, в місцевому ресторані, в домашньому Кузані е, рекомендую, і тераса, з якою видно буквально на всю е, е, Алазанську долину аж до Великого Кавказького хребту. Одне з, з найфантастичніших е, е, місць в всій е, Грузії. Сігнагі, двічі фрикативна Г. Також Багдаті, відома, відома назва. Багдаті також пишеться через саме цю е, літеру. Але найцікавіше, у нас буде наш відомий всім Карабах, який грузинською мовою Карабагі. Харабагі, Харабагі", Харабагі" Багі, бо це сад. Абсолютно ні, Кара, тут ніяке не тюркське слово, яке як, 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 мовляв, означає слово чорне. Це. Мегрельське, мегрельське слово, яке означає аж, довгий, довгий. Тому Харабагі це довгий сад. На наших очах азербайджанці з вірменами десятиріччями воюють за древню картвезьку землю, яка має і досі сьогодні має картвейську назву. Ну а картвели так, трохи сумно посміхаючись, дивляться на все це збоку. Отака така історія. Маємо. Е, ціли, е, з, знову ж таки, в абсолютно пер, пер, переважній більшості грузинських прізвищ буде, у нас буде плузивна г, г, але маємо такі прізвища, як Гугунішвілі, як Гамбашидзе, як е, Мегрельське прізвище Гвінджілія. Як гваладзе, гаганідзе, дуже відоме прізвище Глонті, пишеться через Г, через фрикативну Г. Гоняшвілі, Гогодерзе. Гудушаурі це хефсурське прізвище. І таке відоме, знову ж таки, мегрецьке прізвище, як Гурцкая. Гурцкая мусимо писати і вимовляти через фрикативну українську Г. Але решта прізвищ, типу Гогіча і Швілі, і все таке гурулі, мусимо писати і вимовляти через плозивну Г. Також у нас існує чеські словацькі прізвища, і там у нас також присутня, присутня і літера, і звук Г, тому там немало, немало зокрема, прізвищ з. З цією літерою, і, і, і тому прізвище Гашик, ніякого Гашика нема. Гашик, це Гашик, Ярослав Га, або Домінік Гашик, е, великий друг України, хокеїст відомий. Е, е, це пишеться, і мусить писатися і вимовлятися через Г, Г фрикативно, Так само Гамшик, Гамшик, прізвище Гамшик або прізвище Гавлічик. І ще дуже багато багато е, таких варіантів. вона пишеться через просто через а, «h», або «h» англійську. А коли вони їм треба передати звук х, вони вживають «ch», або «ch». Але це тільки е, словаки з чехами, і я казав, що е, цей феномен уна, нам е, наробив дуже багато лиха у нас тут в Україні з нашими транслітераціями між е, кирилицею та латиницею. Про це у мене є окреме відео, якщо цікаво, можете пошукати. І тепер найцікавіше. А які ж слова ми запозич, запозичили до е, Українською мовою або вони у нас залишились в українській мові з тих часів, коли у нас е, е, ми були картвелами, які б містили в собі фрикативну «г», де, де ми маємо право залишити фрикативну «г». І це буде, перш за все, це буде славно звісне українське слово гуцул. Бо як я розповідав, гуцулі це грузинський, грузинський прикметник який походить від слова гуца. Маємо гуца, маємо гуцулі, це абсолютно природньо, і не треба навіть заглядати до словника. Улі це абсолютно автоматичний суфікс прикметника. «Гут» – маємо гуца, маємо гуцулі. Так от, гуца грузинською мовою через г фрикативну. Ця літера називається гані, а відповідно плозивна літера грузинська називається Гані, гані та гані. Пишеться через Гані і означає важку працю. Гуца важка праця, гуцулій працьовитий. Отака у нас історія. Далі. Чернігів, ну, по-перше, я вже казав, що мені не подобається оце перекручування суфіксу оу до суфіксу ів. Я не розумію, хто це на цьому на наполя... полягає, і... і навіщо. Щоб позбути його русизму, це не руці це... не має ніякого відношення до, до... до Русі. Цей суфікс мегрейський, Я вже розповідав. При чому він е, е, дав древній мегрейський, Древній мегрейський родовий суфікс. Е, ви його побачите в таких парах, як чха – рога, чху, корова, бжа. Сонце, бжоу, той, хто пережив сонячний удар. Е, ще є кілька, ще є кілька е, прикладів. Суфікс фундаментальний саме цей суфікс згодом призвів до е, так званих е, грецького суфіксу е, прізвище у, е, болгарського овт, і врешті, як ми звикли думати, російського е, суфіксу е, ов. Навправді ніякого російського нема. Руси взагалі угрофіни, вони до, до картвейської сім'ї ніякого відношення не мали ніколи, як і до слов'янської. ОУ – це дуже фундаментальний е, мегрейський суфікс. І всі ці топоніми, які ми маємо на ОУ, Я думаю, їх треба вимовляти таким чином. Харков. Це не русизм, це мегрелізм. Зараз. Я мив... І тим паче, що Харків це також картвейський корінь. Фастов. Фасті – це е, е, картвейський корінь. Е, чернігов. Черні Г. Отут от фрикативна Г. Чир, бо чернігі це човен, це невеликий човен. Чернігов це місто невеличких човнів. Головне, що тут ми мусимо запам'ятати, Чернігов писався у нас через ерголям. Який там в російській мові називається твердий знак, але краще його називати на болгарський манер ерголям. Це шва. До речі, шва це також феномен мегрецької мови. Шва це голосна, яка заміняє собою, яка вимовляється нечітко, і це просто видихання повітря. І заміняє собою будь-яку голосну чернігів. Там е, у картів пишеться через і. А ми переробили е, відтворили ерголям як. Е, бо нам так, краще зрозуміти, краще прив'язати до корня черн, який у нас нам краще відомий, бо корня чірн ми не знаємо. Але це, це, я впевнений, що це саме корінь чір, чірнігов, чірнігов. Гомель. Гомель через знову ж таки через фрикативну Г, Гомель. Нехай це вже не Україна, а Білорусь, але в давнину це був один простір, я думаю, дуже сильно картвеломовний, який простягався аж до Москви. Бо Москва також картвецька картська назва, яку їй дали звідси, яку їй дали місцеві українські картвел. І Псков також, і та що казати, і Саратов, і що казати про них, якщо Чіта. Забалькалі – це мегрецьке слово. Якщо Камчатка, я про це розповідав, камчатка це абсолютно мегрецька комбінація. Камча і Тка. Відшукайте значення цих слів, і можете самі, самі спробувати тлумачити семантично. Гомель це ворон е, сванською мовою. Бо походить від гомі, гомі це просо. Тобто, ну, той, хто клює просо, буде гомелі, гомелі, гомель. Тут все зрозуміло з точки зору словостворення. Пишеться гомель, мусить писатися в через фрикативну Г. Але й дуже цікаво, горобець, якщо, якщо гороба, він, звісно, він походить від якоїсь основи гороб, а слово гороба ми маємо, воно, воно дуже смішна назва тлумачення. Як це вже казав, горі це свиня, а «гороба» – це буде свинство, свинська поведінка. І горобець, який таким чином походив від гороба, це е, птах е, свинської поведінки, який е, ну, нахабний, і ну, можливо, можете самі собі уявити, яким чином семантично було прив'язано це до горобця. Але гороба це е, грузинське слово. Є таке прізвище дуже цікаве гамура. українське, Здавалось би, українське прізвище, яке мають немало людей, гамура, але мало хто знає, що слово це фундаментальне грузинське, яке перекладається як кажан. Гамура, знову ж таки, фрикативне г, походить від фундаментального слова гаме у значенні ніч. Гаме, гамурі це буде прикметники і гамура, коли прикметник, ви переробляєте знову на іменник. Який має е, ці властивості? Тобто, в такому разі гамура це знову ж таки грузинське слово, яке і українське прізвище Гамура мусить вимовлятися на, через фрикативну Г? Дуже цікаво слово гриб. Я розповідав гриб сванське слово, яке означає те, що в грузині називають гарібі, гарібі. Знову ж таки, через фрикативну. Це бідний. Свани викидають формат називного відмінку і гаріб, і вони викинули тут ще і другу ну, першу, першу а, першу голосну і залишилося зі словом гриб. Гриб це бідний сванською мовою. Ну, зрозуміло чому, бо для бідних людей гриби це єдина доступна, безкоштовна їжа. Коли взагалі нема чого їсти, можна піти до лісу та назбирати грибів. Тому гриб асоціюється з бідними. І він, е, пишеться в грузинській мові через Г, фрикативно, і з, з, відповідно, в гри... от гриби в українській мові, це абсолютно правильно і вірно. А от слово. «Гудзик», яке, до речі, нам е, у якості е, приклада наводять, е, коли нам треба писати плозивну г, «гудзик». І тут правильно. тут правильно, Бо, е, ну, як я писав, е, слово, як на мене, слово «гудзик» походить від е, «Гудза», гудза" – Це е, горбатий. Це горбатий мегрецькою мовою гудза. У нас є і в українській мові «гудз», воно означає вузол на, на мотузці, але я думаю, воно якимось чином пов'язано із, із горбатістю. Бо перші гудзики, вони ті, що ще не були з чотирма дірками, а ті, що були з петелькою, вони власне і виглядають такі, як вони горбаті. Вони горбаті, вони гудза, тому вони гудзики. І ік тут може бути як зменшувальний суфікс, так і прикметниковий суфікс фундаментальний з лаською лаською тобто картвельською мовою. Отака розповідь про те, як, на мою думку, правильно вживати фрикативну чи плозивну Г та Г в українській мові. Тобто, треба завжди дивитися на їхнє картвельське походження. Чому на саме Картвезьке? Бо все походить з Картвельської сім'ї. Я вже дуже багато разів таке робив, брав просто на, на умання будь-яке слово і успішно доводив його картвельське походження. Не сумнівайтеся, все в цьому світі всі мови своїми корнями сидять дуже глибоко в картвезькій або прото мовній сім'ї. Мовами якої свого часу говорили люди по всій планеті. Вся цивілізація була картвеломовною. Дякую.